Що саме впливає на курс, окрім війни, долар не можуть купувати люди. Нафтогазу загрожує технічний дефолт і зарплати керівництва всього 600 мільйонів гривень. Українські єврооблігації втратили вже половину своєї вартості. Якась діра, де зникають усі гроші. Друзі, привіт! Ви на ЄХ-каналі для тих, хто цікавиться бізнесом та фінансами, і ви дивитесь наш щотижневий дайджест новин. А перед тим як ми почнемо, хочемо нагадати, що наш головний спонсор компанія PSP Platon. PSP Platon – найкращий провайдер платежів для вашого бізнесу. А перша наша сьогоднішня новина схвалювала чимало людей. Справа в тому, що Нафтогазу загрожує технічний дефолт. Нафтогаз стверджує, що багато клієнтів не змогли в цьому році оплатити рахунки через війну. Як наслідок, компанія просить міжнародних кредиторів відкласти платежі за їх боргами на два роки. При цьому пропонує не об'являти їй дефолт. Гела, вітаю. Привіт. Головне питання: що це все означає? Так, ну, давайте спочатку ну, розберемося там. Трохи контексту, що таке Нафтогаз. Нафтогаз це державна компанія, яка займається імпортом та транспортировкою нафти та газу. Тож там грошей повинно бути сраки. Але, але в 2020 рік, Нафтогаз показав дуже добрі результати, тобто втрати лише 19 мільярдів гривень. І зарплати керівництва всього 600 мільйонів гривень. Це супер взагалі, найкраща робота у світі, коли ти просираєш гроші, а тобі дуже багато платять. Ever, Ось, але 21 перший рік насправді був не, не ну вони там взяли себе в руки. Добрали собі там трохи директорів і вже зробили мінус 24 мільярди. Тобто, вже результативність на чоловіка, скажімо так, виросла, і зарплат вони отримали там на 900 мільйонів гривень. Тобто, супер. Це все, що треба знати про Нафтогаз наш, що це там якась діра, де зникають усі гроші. Це перше. По-друге, що саме зараз стається, у Нафтогаза є. Зобов'язання. він запозичував гроші через свої облігації у євро там чи у доларі неважливо, да, і скоро він повинен їх спла сплачувати, тобто гасити, а грошей в нього немає звичайно. Ну звідки гроші, якщо вони постійно там в мінусах сидять, ось раніше вони б там прийшли до держави, до там національного банку, дайте грошей, ми нам треба заплатити усім. Ось і раніше їм би дали, але саме зараз їм ніхто не хоче давати грошей, бо там дуже великі е, зобов'язання, дуже багато валюти треба е, сплатити. І через що НАК Нафтогаз такі дивляться, о клас, у нас е, війна, то я скажу всім, кому я щось там повинен віддати. Що я не можу зараз, але е, прошу панять, простіть, як кажуть. Що я віддам вам пізніше ось ось собственно, що саме зараз відбувається. Гала, а як ти гадаєш, а кредитори погодяться на такі умови? Де Та це насправді не можливо, не, не важливо, неважливо, да? чи погодяться вони чи ні, тому що по факту це навіть якщо вони погодяться, це є дефолтом. Да? Технічним, як хоч його називай, це є дефолт, тобто компанія не може а, ту, обслужити свій борг. Це все це кінець, це значить, що більш ніг ніхто тобі не дасть грошей. У Тебе скучне ліцо. тобі ніхто грошей не дасть. Але що найгірше у всій цій ситуації, як я казав перед цим, на це державна компанія, державні компанії, їх облігації є одними чи ну найнадійнішими бумагами, які можуть бути випущені в Україні. Більш надійними можуть бути лише державні облігації займу. Да? І коли ми бачимо дефолт по державній компанії, величезній, яка там, якщо я не помиляюся, вона є найбільшою з точки зору ВВП України. Ось, то це фактично означає, що це є й дефолт для самої країни. Тож і байдуже, чи хтось погодиться, чи не погодиться. По факту, ми усі в дефолті. Нафтогаз з разом з нашою країною, і з нами ми всі з вами разом. Але хочеться вірити, що такі новини про можливі дефолти наших компаній ми все ж таки будемо чути якомога менше. До речі, про новини, щоб не пропускати їх, пропоную підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Так ви завжди будете в курсі останніх фінансових новин. Українські єврооблігації втратили вже половину своєї вартості. Причина, на жаль, прозаїчна війна з Росією та важкі бойові дії на Донбасі. Ціні папери дешевшають вже сім тижнів. Гела, що це означає і як це вплине на нас? Ну що це означає? Це просто підтвердження на да, минулої моєї, що там, що ми фактично і держава, і НАК НАФТ, Нафтогаз, НАФТ, всі ми фактично знаходимося у дефолті, ну, десь там, скажімо, можна так це назвати, тому що, але так, так до нас відносяться інвестори, тому що всі заїмствування, які зараз торгуються на біржі українські. Вони всі зараз там коштують ну, там, 20, 30, 40% від номіналу. Тобто на кожну тисячу доларів, яка до, країна наша комусь до, да? хлопці з уолл стріт там чи там, з якоїсь іншої біржі, вони готові давати лише 400 доларів, тому що великі ризики щодо нашої економіки і щодо нашої країни. Ось, що це буде означати для нас з вами, так? Да, ну, насправді нічого не буде означати. Це все, ми вже усі погані наслідки, ми вже бачимо, да, і все це вже сталося. Ми живемо в цьому вже там не перший місяць. Тому саме для нас з вами нічого не значить. Ми, як були там відносно в дефолті, там чи якось як це назвати, навіть не знаю. Так там і знаходимося. Тож можна розслабитися і получать удовольствие. Зрозуміло. А які твої прогнози, та що нас чекає в майбутньому? Та ну тут важко прогнозувати. Тут все залежить насправді, це, це залежить навіть не, не від нас. Не? Якщо ЄС там, Запад, США будуть нас підтримувати фінансово, а саме це нам зараз дуже потрібно, окрім військової допомоги. То все буде добре у нас. А якщо не будуть, ну тоді там буде дуже погано. Що ж, а поки вартість євробондів падає, інші речі ростуть. Але перед тим ЮФХ завжди підтримує українське, а бренд Зерно пропонує етнічний український одяг, зроблений виключно з натуральних матеріалів. Ми вдячні бренду зерно за одяг до нашого випуску. І Якщо вас цікавить екологічний український одяг, зерно створним саме для вас. Переходьте за посиланням під цим відео, а також шукайте там ваш промокод. Трапилося те, чого варто було очікувати. Українські банки підвищили кредитні ставки для населення. За даними НБУ, минулого місяця середній річний відсоток 23,1%. Це сталося через те, що Національний банк підвищив тоді облікову ставку. Щоб детальніше розібратися в цій темі, дивіться наш минулий випуск. Ось тут гела. Але навіщо банки це роблять? Е, у мене от насправді відчуття, що просто кредитів. Почнуть брати менше. О, я не знаю, що ми, ми стільки з тобою спілкувалися щодо цієї штуки, кредитів, то їх там буде брати менше, їх не дають нікому. Насправді там, ну, зараз, якщо подивитись, там НБУ щось каже, що ця ставка там 23,1%. Я вже взагалі не, не розумію, де такі кредити були. Я зараз там готов біжать за 23% брати кредит якийсь. Чому вони роблять? Ну, тому що. Тому що гроші вони здорожчали гривня, да? тому що облікова ставка 25%, ставка рефінансувати, ставка рефінансування 27%. Тож з какого фігу вони там, повинні там, давати кредити під 10 чи там, 15%, незрозуміло. Да? Зараз нормальна кредитна ставка для, для споживчого кредиту. На да, карткового це, напевно, там 60-80% Оце нормальна ставка. Ось ну, всі хочуть заробляти, тут, нічого не зробиш. Окей, я зрозуміла. А тоді, коли українцям очікувати, що вони ми не говоримо зараз про бізнес, ми говоримо про споживчі кредити, коли вони зможуть брати ці кредити. Ну давайте подумаємо, да, що для цього треба. Для цього треба зменшення ризиків, які є зараз на кредитуванні. Це перше. Друге, це зниження облікової ставки, яка зараз дуже висока. Ось. І, ну і все. Це два дві речі, які повинні коли вони стануть, да, тоді вже кредитування стане більш доступним і масовим. Щоб. Тихо, ну що, ж, а поки що з кредитними ставками росте і курс валют. Девальвація гривні за місяць становить вже 8%. і ця тема здається одна з найбільш обговорюємих населенням. А експерти в той час пояснюють, що саме впливає на курс, окрім війни причини. Скасування заборони на купівлю валюти по імпортним контрактам, закриття платіжного балансу з дефіцитом, проблеми у Нафтогазу, про які ми вже сьогодні говорили. Гела, а як вважаєш, які з цих причин найголовніші? А, і що б ти додав? Ну які головніші причини, чому девальвація є? Ну саме зараз, якщо ми кажемо про минулу, минулий тиждень, коли ми ще 2 гривні втратили? То це підвищення краткового курсу Приватбанку та Монобанку, які зробили так, що кратковий туризм сильно зжався. Що таке кратковий туризм? Ми вже казали, він був єдиним постачальником валюти в країну, тобто ту валюту, яку можуть купити звичайні люди, тому що в банках зараз купити її неможливо. Тож коли його. Ну, скажімо так, дуже сильно зменшили той туризм, то і валюти цієї стали ще менше, через що курс побіг доверху. Це перше. Друга річ дуже важлива, ми повинні зрозуміти, що саме зараз, коли у нас від'єднані гривні, міжбанк гривня і реальна гривня, вони окремо живуть. то Еті, е, скасування заборон на імпорт, е, платіжний баланс, е, коли нам присилають ті мільярди доларів, да, вони на реальний курс ніяк не впливають, тому що ці гроші вони ніколи не виходять з міжбанку. а не, ні я, ні ви, ніхто з, з звичайних людей не може на той міжбанк потрапити, на жаль. Тож, усі наші проблеми скоріш за все, да, е, ну, з девальвацією, вони пов'язані. Саме з тим, що долар не можуть купувати люди, тобто є великий попит, і нема ніякої пропозиції, і він буде рости і далі, і далі, і далі, і далі, і не знаю, навіть до доколі. Ну, от зараз експерти також намагаються зрозуміти, який курс буде, хоча б у липні. Які твої прогнози? А вже настав час закупатися доларами. Ой, я, якщо я не помиляюся, ще в випуску чи там 24 травня, чи ну там був випуск, він був е, сразу після того, як НБУ там від'єднав ці курси, Но я вже тоді е, сказав, що. Е, Інвестувати треба в долар, ну це насправді це дуже понятна штука, і зрозуміла. і Не треба бути експертом, було, щоб е, дійти до цього висновку, але вже пройшов певен час, да? ми вже втратили, скільки там, по-моєму, десь біля 5 чи 4 гривень вартості, 4 гривень у курсі. Ось. Чи піде він далі. Ну я так, я вважаю, що він буде більший. На жаль, да? хоча навіть 38, коли я бачив в обмінниках, то вже таке дуже неприємне таке внутрішнє чувство, як говориться, підпирає. Але я думаю, що, як я казав там місяць чи два назад, що я, по моїм внутрішнім очікуванням, да, це 42. Це те, що нас чекає там, восени. Мені так здається, але я можу і помилятися, оскільки може можливо, якщо національний банк там чи уряд, і всі вони заберуться і такі, ну все, треба щось робити з цим курсом і якось наситять да, ринок валютою. да, тобто, збивши попит на неї, він може бути і менший. Але я думаю, що менше ніж 36,5-37, ми вже ніколи не побачимо долара. Ну тут варто зазначити, що ми не даємо там якихось порад щодо купівлі долару саме там зараз чи пізніше, а просто аналізуємо ринок. Це, це чиста моя точка зору. Сподіваюся, що курс все ж таки трохи стабілізується, і табло в обмінниках не буде нас так сильно лякати. До речі, деякі страхи громадян влада вже намагається заспокоїти. Данило гетьманцев пообіцяв, що не допустить подвійного оподаткування біженців за кордоном. Воно може виникнути через подвійне резидентство в Україні та за кордоном. Але влада готова вжити всі заходи, щоб цього не допустити. Своїх резидентів не віддамо, подвійне оподаткування не допустимо. Цитата гетьманцева. Гела, як це дійсно гостре питання можна вирішити? Це якесь не гостре питання, якесь. Ну, якщо чесно, там ці це все досраки. Тому що яке там оподаткування? Тобто, ну виїхав хтось там, я не знаю, з країни, ФОП якийсь там, він там працює і сплачує тут чи 2, чи 5%. Зараз навіть не зрозумієш. Якщо друга група, то там взагалі жодних грошей. Які питання до подвійного податкування для мене це о чому реч? Одне єдине, що може бути ну дійсно важливим да, для, для тих людей, що вони кудись виїхали, да, в цій країні їх хочуть зобов'язати сплачувати 40%. І вони зараз там йдуть, там і да і просять е нашу державу зробити так, щоб вони не повинні були сплачувати ті 40%, бо вони хочуть. Сплачувати лише там наш єдиний податок, там 2 чи 5 відсотків, дивлячись на які вони там перейшли, не перейшли. Ну неважно. Тому, ну на мою думку, це таке безтолкове питання. Нема навіть сенсу його обговорювати. Тому що ті люди, які виїхали, ну друзі, якщо ви хочете там жити і хочете там працювати вже, да, то і платіть там налоги, А якщо ви хочете жити і працювати в Україні, то сплачуйте тут налоги, і якщо ви не хочете саме зараз приїжджати. То не треба державу заставляти щось робити для вас, щоб ви там. Ви зараз там, за вас відповідає інший уряд, інша держава, інша економіка, все інше. Тож, чи давайте повертайтеся, чи вже ну, определяйтеся. Виходить, вибір таки тільки за нашими громадянами. Ну, а нам час закінчувати. Гела, дякую тобі за те, що допомагаєш розібратися в цих новинах, і відповідаєш нашим підписникам у коментарях. До зустрічі. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! А ви допоможете нам, якщо поставите лайк під цим відео та підпишетесь на наш канал, а також обов'язково натиснете на дзвіночок. До зустрічі і нехай інвестиції зростають тільки у ваших портфелях.